Таурус – далекобійні крилаті ракети німецького виробництва. Військові називають їх вбивцями бункерів за здатність вражати найбільш захищені об'єкти та укріплення ворога. Передати Україні Тауруси офіційний Київ просить Берлін вже кілька місяців безрезультатно. Уряд Німеччини відмовляється ухвалювати відповідне рішення, не пояснюючи причин. Журналісти найпопулярнішого і добре інформованого таблоїда країни «Більд» дізналися, в урядовців є два аргументи проти поставок. Перший – в уряді бояться, що Україна використає «Тауруси» для ударів по території Росії. Другий – у Бундесверу мало далекобійних ракет, готових для негайного застосування на фронті. Мовляв, із 600 наявних таких всього чверть, що не зовсім правда. За даними того ж видання, у Німеччині є щонайменше 300 боєздатних «Таурусів», адже нещодавно компанія виробник провела капітальний ремонт озброєння, оновила пломби і вдосконалила GPS-навігацію. Переконати уряд дати Україні Тауруси намагаються і німецькі депутати. Раніше з подібними закликами виступали опозиційні християнські демократи та ліберали, які входять до урядової коаліції. Напередодні до колег приєднався і представник партії канцлера Олафа Шольца, соціал-демократ Андреас Шварц. Він заявив, що не бачить сенсу втрачати час, адже врешті-решт все буде так само, як і з танками «Леопард». Їх німці теж довго не хотіли давати, а потім передумали. Про консенсус в парламенті щодо передачі Збройним силам далекобійних ракет повідомляють українські депутати. Ось що написав на своїй сторінці в соцмережах голова постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Щойно мої друзі з Бундестагу повідомили мені, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Ці ракети б'ють на 500 кілометрів і здатні накривати всі окуповані території, включаючи південний берег Криму. Тривалий час ми працювали з німецькими парламентарями, щоб сформувати групу підтримки. І ось, нарешті крига скресла. Чекаємо на офіційне рішення. Рішення про передачу озброєнь у Німеччині ухвалює не парламент, а уряд. Утім, депутати можуть порекомендувати йому це зробити. Найімовірніше, це станеться вже на початку вересня, коли політики повернуться з літніх канікул. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.